Приморський район – серце Одеси. Тут історичний центр з усіма нашими культурними і архітектурними пам'ятками. А ще 23 кандидати на позачергових виборах до Верховної Ради і майже 178 тисяч виборців. Чи є альтернатива Сергію Ківалову, який зараз представляє Приморський район Одеси в парламенті? Ми запитали у виборців. Ну, за Ківалова будемо голосувати. Хороший чоловік. Він допомагає людям. Да? Ну, чим він допомагає? Що він робить? Програмами соціальними, очки. Зуби для пенсионеров. Сергей Ківалов, это достойная кандидатура? Вы бы проголосовали за него? Да. Делают очень много для юридической академии и для своих студентов. И для города тоже, между прочим. Он для города делает. Смотрите, спортивный комплекс какой построен у моря. Я думаю, что он хороший хозяин. Он так прекрасно все оборудует. Все умеет сделать. И стадионы для молодежи, и пенсионерам уделяет внимание. Поэтому положительная кандидатура. Хороший человек. Столько сделал для города. Изумительно. Вот. Я за него, конечно, буду голосовать. Самый прекрасный человек. Вот кому надо было быть президентом. И мы его любим. Сергій Ківалов – парламентар з великим досвідом. Десятки років він у Верховній Раді гідно представляв і представляє зараз не тільки Приморський район, а й інтереси всього міста. Саме тому одесити знають – Ківалов за Одесу. І це показали результати нашого опитування на вулицях міста.